Китайський ледвовізо з передка. Здавалось би, помехи на екрані. Не можуть хлопці працювати. Зручний він їм, а на зображенні помехи не можуть зрозуміти. Блок живлення підкидував інший, не помогло. Приїхав, включаю, він мені не включається. Точніше, поки нема зображення, то він якось працює. Тільки появляється зображення, відразу починає цикати, блимати і так далі. Вже при розборці бачу на перетворювач живлення ламп, підсвітки, дріт відвалився, а він якраз по плюсу. Більше нічого не бачу, конденсатори цілі, підпаюю і будемо вмикати, дивитися. Ні, воно щось нормально не працює, він вирубився. Після того, як я підпаяв дріт, він адекватно не реагує. Встиг мені видати табличку «Нікакой сигнал» на китайсько-російській мові і не хоче працювати. Виглядає, що із блоком щось не то. Інший блок я вже брав. Ось він, то працює, то не працює. Зелений є, світиться, але зникло. Конектор розвалюється. Тут міряти нема що, тут треба розібратися, де в нього пропадає контакт і чому він вирубується, і чи має він вихідну напругу. Вихідна напруга в нього, де ж воно не контачить, блін. То десь замикає, 12 вольт ось є, і десь мені пропадало. Коротше, колю блок, буду розбиратися, що там не так з тим блоком. Всередині не так зле, як можна було подумати. Є зворотній зв'язок, є нормальні конденсатори, 5 ампер тому блоку дали. Видно сліди сильного нагріву діодів, але це не дуже страшно і видно не пропає, як на мене. Ось тут на діоді, він припаяний тільки з одного боку, і на транзисторі. Пропаю, під шумок міняю, о, красиво, от воно де могло бути, відвалився. Дріт, може і міняти не треба буде, а просто пропаяти. Китай як-не-як, але зручний Китай, бо маленький, має звук і має захисне скло. Правда, під нього набивається пилюка, то я буду вичищати. Що ми маємо в результаті? Блок засвічується, тепер включається. Ну то, що сигнал ніякий, понятно. Тут ще десь є полосочка, але з полосочкою ми нічого не зробимо, то не лікується, це вже пошкодження матриці. Треба подавати сигнал який. І ніфіга, при подачі сигналу в нас от знов блимання з синього екрану, чути цикання підсвітки і все. Притому напруга на блоці живлення в порядку. Тобто це точно не блок живлення, бо я вже і згадував, що брав інший. Треба шукати щось по платі. При подачі VGA сигналу веде він себе теж неадекватно. Роздільну здатність зменшив. Відсутність кабеля бачить. Якщо я йому даю сигнал, він не переходить в робочий режим. Є лєвіза, продовжую з ним. Не можна вірити конденсаторам малої ємності, малогабаритним візуально, не всі дуються. Якщо пройтися ЄСР-метром, то видно, що повна жопа. Повну жопу міняю на менш-більш терпимі конденсатори і дивимося на результат. Вмикаю 220. Вуаля. О, красота. Тобто, виходить, що в нього була повна жопа з конденсаторами, плюс проблема з конектором, який відгорав на живлення інвертора, і проблема з контактом в блоці живлення. Остання перевірка перед відправкою, вже зібраний. VGA не хоче в мене працювати, падає в штупор, починаються якісь артефакти, як би там не було, з VGA він нормально працювати не хоче. Але за VESA то запрацював нормально і зі звуком так, як хлопцям треба. Тобто, в принципі, програму мінімум зробили, розбиратися далі з VGA-шкою сенсу не бачу, відповідно відправляю. Хай палять хлопці ворога. Показати вам, що той монітор в основному показує? Ану, дивіться.
Зарядний пристрій. Бувають різні. 40 ампер, 36 вольт. Здоровенний і, судячи по всьому, трансформаторний. Всередині живе сильнострумовий запобіжник по виходу. Трансформатор силовий. І там от видно в глибині. Там видно діодний міст, такий цікавий. Зразу з радіатором. І рулить тим всім ділом. Ось така маленька платка. Ото привезли окремо плату, подивись по мірі. А що міряти? Пробитого явного немає. Ця робоча. Зараз підкинемо неробочу і будемо щось міряти. Вшили в розетку, а воно не кашляє. Виявляється, воно не таке просте. Ось тут є конектор такий специфічний. На нього, скоріше за все, треба подати напругу. Напруга 36, ми маємо тільки 28 під рукою. Ану глянемо. Споживання струму немає великого, є запуск, тобто воно вмикається і працює. Працює воно тоді, коли побачить, от клацнуло реле, і це, напевно, пішло та 49 вольт замість 28 мені на лабораторнику. Тобто ця плата справді робоча, і працює воно наступним чином. Коли появляється низьковольтне живлення, процесор вмикає релюшкою силовий трансформатор. Ставимо неробочу плату. Тут ми маємо зараз 28 вольт. Прижміть, щоб воно не іскриво, тобто пальцями прижміть, воно не буде працювати. Ага. Так треба прижати. І якби плата запускається, тобто то, що я на столі перевіряв і не бачив проблеми, якби я з розуму не схожу. Тепер питання тільки, чи стане воно на зарядку. Це буде легко побачити по напрузі. Двома пальцями прижміть, не бійтеся, за електрику платити не треба, все, що на вас піде, то безплатно. Прижав, отак тримайте, дихати можна. Плата має роздуплитися перше, ніж включити реле. Без... Виключіть. Красиво. Добре, що є друга робоча плата, можна порівняти, зрозуміти. Що я зрозумів? Влупив конденсатор, очевидно, було перевищення напруги. Ми маємо акумулятор, до речі, свинцюватий, заливний, тобто туди заливається електроліт, це від такої якоїсь великої машини. І якби напруга в нас має бути 36 вольт, це є середня точка, напевно. Відповідно, без навантаження вона є вищою, але конденсатори на 25 вольт, і вони з заводу стоять. Якщо продзвонити кола, то видно, що є діод, і ще ось цей на трансформаторі стабілізатор. І якщо я правильно розумію, то на проблемній платі, мабуть, є проблема з цим стабілізатором. Тут нічого пробитого немає, але коли стало на зарядку, третя помилка в нас була, це низька напруга акумулятора, це нормально, бо замість 36 ми подаємо 28, але на зарядку воно стає, тобто вміє тягнути з глибокого розряду. І як тільки стало на зарядку, через пару секунд пихнув конденсатор. Тому підозрюю проблему з стабілізатором і зараз спробуємо зрозуміти, як воно на робочій відбувається. Вмикайте. Маємо 10,5 вольт на вході конденсатора до включення. Зараз буде включення. Є включення і напруга не помінялася. Виключайте. Добре. Це робоча плата. Тепер дивимося на неробочий. Тільки що без силової, бо якщо буде перевищення напруги, то ми її все одно побачимо, його. Вмикайте. Так, вимикайте. Є 28 вольт замість 10 валів. Тобто на цій платі є проблема зі стабілізатором. Хоча транзистор не пробитий. Тут, думаю, не складно, то я розберусь і зможу то змоделювати і в домашніх умовах. Продовжуємо. Що ж ми знаємо і маємо? В першу чергу ми знаємо, що нам сильно повезло, що стабілізатор не пробився, не згорів від завищеної напруги і 5-вольтовий процесор в нас не пошкоджений. Також ми знаємо, що в нас вихідна напруга валить фактично напряму. І на конденсаторі замість 10-11 вольт, які є в робочій платі, валить 28, ті, що були з лабораторника. Або, відповідно, як пристрій включається в роботу, то всі 49 там, по-моєму, були на холостому ході.
Отже, конденсатор поміняв, він не проблема. Стабілізатор живий, через діод послідовно. І ось цей вузол на тіпу, на транзисторі, тіп якийсь там, тіп 50, по-моєму, має формуватися якийсь стабілізатор напруги додатковий. Транзистор не пробитий, тому дивно. Вхідна напруга в нас проходить на діод. Ось сюди далі пішли зворотні зв'язки на процесор. Через діод. І через діод вона йде хрен зна куди, десь під реле виходить. На транзистор зав'язані ось ці резистори. Це епромка з налаштуванням, а це вузол вмикання реле. Реле в нас на 14 вольт. Падіння на діоді, 10-11 на конденсаторі, падіння на діоді, логічно припустити, що десь би тут мало формуватися 12 вольт. Але чому їх немає, мусимо розібратися з тим простеньким вузлом, де нічого явно немає. Також ось цей перемикач мене чуть насторожує. Тут написані напруги і є всього два положення. І так виглядає, що на 12 вольт, як воно стоїть, так як є, а для роботи з іншими напругами вищими має бути перемичка в іншому положенні. Невже так просто? І от що цей перемикач задає? Він задає робочу напругу реле, чи він задає напругу виходу пристроя? Одні питання. Розбираюсь. Що я бачу? Якщо зняти перемичку, на вхід подати 28 вольт, то на конденсаторі немає нічого, плата не заживлена. Розглядаю, як організована перемичка. З діода приходить на середній пін і відповідно перемичкою замикається на 12 або на 48 вольт. 12 йде десь на діод і на керування реле напряму, а якщо на 48 перекинути, йде на блок ось цих резисторів і десь сюди. Непонятно. Що ж виходить, що просто перемичка стояла не в правильному положенні? Ставлю перемичку на 48 вольт, маю запуск, споживання зайвого немає, а на конденсаторі в мене виходить положення 10 вольт. Ото питання, а як воно працювало, якщо зарядка була на ту напругу, на яку вона розрахована, і хто перекинув перемичку? Знову ремонтуємо робоче. От, блін, отак і живемо. Четверта помилка, не знаю що. Третя, пам'ятаю по напису, що було занизька напруга акумулятора. Нас це, в принципі, зараз не цікавить. Ми заживили, подали. Цього достатньо. Далі треба буде пробувати на пристрої. Хто, як і нащо перекинув перемичку? Якщо будуть казати, що не перекидали перемичку, то як вона тут опинилася і як воно працювало раніше на пристрої, де стояла плата? Одні загадки.